Олександра Вілкула відмовилися ховати за бюджетні кошти. Саме цю привілею, а ще безкоштовний проїзд в електротранспорті, надавало йому звання почесного громадянина Дніпропетровська. Найбільш суперечливе питання чергової четвертої сесії міської ради зайняло 2 з 3 годин її перебігу. Докладніше про проголосоване та відхилене Алевтина Варава. Підстави для внесення до порядку денного питання про позбавлення Олександра Вілкула звання почесного громадянина – електронна петиція на сайті міської ради. Сам законопроект про ці петиції депутати визнали сирим та відправили на доопрацювання. Та й жодної іншої петиції не розглядали. Міський голова неодноразово зазначив, що питання аж ніяк не політичне. Та на порядку денному воно було першим і з'їло 2/3 сесії. Я розчарувався в Олександру Вілкулі як в достойному и порядочном политике, и конструктивном руководителе. Интересными политтехнологиями владеет и не стесняется применять почетный гражданин Днепропетровска. Такой известный криминальный авторитет из известного нам кинофильма «Саша Белый» на фоне Александра Вилкула просто мелочь пузатая. Также хочу подчеркнуть, что Александр Юрьевич Вилкул – это не весь оппозиционный блок. Ребята, ну вынесите этих идиотов отсюда, что они тут орут? Виступ Руслана Вишневецького, депутата від опозиційного блоку, який приєднався до нової коаліції, дав ґрунт тривалій дискусії. Зокрема, народні обранці просили колегу не переходити на особистості, виступати без театральності та не видавати свої спостереження за істину в останній інстанції. Підкреслювали також дуже вузький спектр переглядання переліку почесних громадян та й першочерговість такого питання. Перетіли городський совет в цирк своїх маріоніток, підтвердило яркое виступлення Руслана Вишневецького. Я хочу сказать следующее, что мы, как депутаты, на сегодняшний день, голосуя за этот вопрос как основной, который стоит в повестке дня, подтверждаем ваш диагноз. Вы поставили этот вопрос основным. Решение принято. Сик трансит Глория Мунди. Так проходит слава мирская. Далі все побігло хутчіш. Одностайно прийняли рішення про пільги на проїзд у метро для дітей, студентів-сиріт і незахищених верст населення. А ще за передачу документації на модульну котельню для будинку по вулиці Запоріжське шосе. Прийняли і нову структуру міськради, яка збільшує штат. Мовляв, децентралізація зумовлює. А от на питанні про паління у громадських місцях знов зачепилися. По-перше, законопроект дозволяє нацгвардійцям патрулювати заклади харчування на предмет куріння. Та як само, не прописано. Це породжує багато умов для корупції. Крім того, закон взагалі дискримінаційний. У нас запрещаються, об'являється перечень міст, де запрещено курити, ну, совершенно нічого не говориться о містах, спеціально оборудованих для куріння. Тож рішення щодо паління проголосували за виключенням пункту про патрулювання, а під завісу розглянули питання етики на сесійних засіданнях. Закликали мера дотримуватися закону та не допускати образливих випадів. Наступна сесія 30 березня, і там нарешті спробують прийняти бюджет. Алевтина Варава, Тарас Іванов, новини 9 каналу.